Ласкаво просимо у Мюнхені. У наступних відео ми б хотіли проінформувати вас про медичне забезпечення у місті Мюнхен. Всю інформацію також на інші теми ви знайдете на веб-сторінці www.munchen.de/ukraine. Якщо біженці розміщуються у колективних приміщеннях, німецьке законодавство вимагає від них пройти рентгенологічне обстеження на туберкульоз. Людям, яким не можна робити рентген, наприклад, через вагітність, необхідно пройти фізичне обстеження та здати кров. У випадку розміщення у приватному помешканні обстеження не є обов'язковим. Прибулі з відомим туберкульозом або які вже лікувалися від туберкульозу протягом останніх 2 років, можуть звернутися за консультацією до міського відділу охорони здоров'я міста Мюнхен і, якщо необхідно, пройти там обстеження. Також пропонується контроль медикаментів. Відповідний консультаційний центр у відділі охорони здоров'я є центральним пунктом для запитів з цього приводу. Контактні дані тут, у цьому відео.